Всім привіт, друзі! Як завжди, у цій порі у нас цікаві розмови з важливими людьми або важливі з цікавими. І сьогодні найулюбленіший варіант ефіру, коли до мене приходять військовослужбовці, тому можна, в принципі, говорити про те, що тебе дійсно цікавить, а не робити вигляд, що тобі треба говорити про щось інше. Ну, я жартую, але насправді сьогодні тим більше ще й не просто військовослужбовець, а людина, яку я дуже давно знаю, людина, яка є речником, напевно, однієї з найбільш легендарних, чи не найбільш легендарних, я б сказав, такої спільноти інфоволонтерів, Інформнапалм, який вже 9 років, яка, напевно, в певні моменти існування України підміняла собою, я би сказав, РНБО, підміняла собою там інститути там якихось там національних державних досліджень. Ну і це люди, які з початку широкомасштабної фази, скажімо так, показали, чому ці люди number one були 8 років до того. Ну, а окрім цього, ця людина є ще військовослужбовцем в одному з підрозділів ССО, не скажу якому. І це Михайло Макарук. Привіт. Я радий вас бачити, слухати і вітати. Да, дуже дякую, що ти. Ну, ми з Михайлом там спілкувалися кілька місяців тому, коли він там похапцем встиг в скайпі включитися. Сьогодні, слава Богу, ми його відловили, коли він в Києві. І це насправді велика удача, тому що не так-то часто він тут і буває, насправді. Перше питання до тебе, напевно, от знову ж таки, як до людини з Інформнапалма, а потім вже перейдемо до твоєї ССОшної і до всього решта. От, напевно, от ви зробили дуже багато дуже всяких крутих моментів. Інформнапалм постійно займається відслідковуванням. Ну, давайте так, що таке осінт-аналіз? Це люди, які займаються через, грубо кажучи, інтернет, відслідковуванням активності військовослужбовців, військових частин, і все це складається в таке мережево, з якого в тому числі наша розвідка потім має харчість для роздумів. От найцікавіші речі, які Інформнапалм зробив за ці вже скоро 8 місяців війни широкомасштабної, якими ти пишаєшся, от прям вообще капець-капець. Точні координати декількох командних пунктів, які атакували Київ з напрямку Тростянця особливо. А через Осінт? Чи це через Осінт, Осінт, це було добуто. Речі, про які ще не можна казати вслух, але які врятували велику кількість життів наших бійців, це регулярно. Викатування даних про ешелони постійні, що реально йде, в якому стані, скільки це допомагає. І досі. Білоруси, да, постійна робота, постійний контроль всередини, можна сказати, Придністров'я. Це нікому не навіть так. І знаходження цілей в Криму, українському Криму. Та ми зараз те, що відпрацьовується, це є. Ну і крім того, поточної роботи багато зроблено. Ми ж не тільки осінтом займаємося, у нас ще є таке поняття як human, тобто human intelligence, тобто у нас є своя агентурна мережа, з якою ми співпрацюємо. Ми проводимо і ПСОшечки доволі потужні. Одною, якою я пишаюсь, це от те, що ми єдині в Україні, хто записав відео «Мужики, здавайтесь» для сєпарів. Ми записали реально, як проїсходить прийомка, так називаємо. І зараз людина пройде фільтрацію, і вона запише інтерв'ю даже. Тобто від початку до кінця ми провели все. А і коли кажуть, нащо їх, щоб вони здавались в полон, ребята, навіть мінус 3-4 ствола з того сторони, це вже результат, вони не воюють проти нас. Хай воно лучше сидить поки в СІЗО, чи осмислює, але величезна кількість пише людей, от якраз здаватися, взагалі, ти знаєш, лівих таких пасажирів. От зараз з мобіків, яких от зараз почали працювати. Абсолютно, от тільки тоді. А я якби сидів вічно в Донецьку, от тип один. А в мене жінка вже в Києві працює, дитина тут. А в мене батьківська хата, жінкиних батьків хата і моє, ну, типу, квартира. Я ларьок тримав. І в нього ті, хто купляв в нього сигарети, ті його і забрали. Каже, я от не воюватель вообще. І таких багато. От, і знаєш, от правду казав Данте, що в одному з кругів пекла будуть палати ті, хто під час війни не вибрав не одну зі сторін. Він абсолютно був правий. 100%. До речі, ну, кілька питань до тебе, як до людини, яка, повторюся, просто, якщо ви, друзі, досі не підписані на Інформнапалм, то, я думаю, так, ви опускаєте 90% хорошої якісної інфи про війну, яку вам не розкажуть ні в єдиному телемарафоні, прости господи, ніхто не розкаже, тому що це, от, коротше, друзі, підписуйтесь на Інформнапалм, якщо ви хочете розуміти, що відбувається на фронті і навколо нього. І от тепер до тебе, раз уж ти такий у нас прям зізнався про Білорусь і так далі, це ж улюблена тема, на яку всі там у нас і говорять, коли нападуть білоруси і так далі. З іншого боку, у нас вже є офіційні повідомлення, що росіяни збираються перекинути певну частину все-таки військ в Білорусь. Плюс є інформація, що вони туди певну частину форми збираються перекидати. Ну, тобто, явно будуть пробувати видовжити фронт і так далі. Що ви про це знаєте, про Білорусь і про плани цих уродів? По-перше, я знаю, перш за все, що треба сказати нашим слухачам і глядачам. Якщо ви думаєте, що ніхто не готується з нашого боку, то ви дуже великі фантазери.
Готується ще й мама не горе. Другий момент. Готується в плані як і Збройні сили України загалом, як і Державна прикордонна служба, як Національна гвардія, так і розвідка, яка все відслідковує. Ну, наженуть вони бидла. Вони планують нагнати 20 тисяч бидла туди. Я навіть чув більшу цифру. Де вони його візьмуть, до цієї пори невідомо. Та де? З Мобіка, прекрасно. З Омська привезуть якогось там. Єлабугі. Тепер починається два питання, де їх вдіти накормити. Розумієш, вони ж набирають час, кого можуть, тому що далі будуть набирати неможливо просто. І постає питання, а де ж, блядь, розмістити? Як ну, оце... в полі Кастрижгут, от бачив, ну, от, ці відуші. І тоді буде велика кількість тоді санітарних втрат. Дай Бог. До речі, по одним перехоплень дружних нам спільнот кіберфахівців, це називається тепер так, в російській армії зафіксовані на Херсонському і Запорізькому напрямках випадки клінічних захворювань педикульозом. Тобто завшивіли так, що кров треба чистити. І це чудово. Навіть воші за Україну виступають на українській землі. Слава українським вошам. Розумієш, росіяни ставлять собі мету якби повністю взяти під контроль деякі військові об'єкти, які вони вже взяли. Це ряд аеродромів. Білорусі. Білорусі. Росіяни вивезли з Білорусі головний арсенал, тобто запас снарядів до гаубиць їхніх, і тому числі градів і ураганів. І далі вони якби ну потихеньку анексують. Але ж лисий бульбофюрер, який закривається. Пюрер його треба. Пюрер. Да, він да. Розказує, що він такий хороший, він зрозумів, що він сам потрапив в ці лищата. Він петляв. Розумієш, якщо мотивація в кацапів воювати, ну, знаходиться 0,1, то в Білорусі вона ще може бути від'ємна. І біда в тому, що тут наше суспільство, з армії і наших захисників, це загалом є зріз суспільства, якщо правду говорити. То якби, якщо від кацапів нічого не надіялись, то білорусів вже ж приймуть повністю як зрадників. Тут же ж пощади не буде. Не буде. Тут же ж, якщо кацапи там своїх міняють, тому подібне, то розумієш, коли пюрофюрер, як ти кажеш, проголосив, що ми ж не воюємо проти України, це все туфта. Вони але беремо участь спецвисвилу, це все туфта, вони воюють повноцінно, надаючи логістику. Я нагадаю просто, що коли розказують, що там все хорошо з білорусами, ребята, хто лікував подонків? Хто скупав крадене на українських територіях, той же саме Буючі і Ірпіні? Не секрет, що білоруські КГБшники бігали по Чернігівщині, вишукували, виловлювали людей. І давайте казати всім, що мені дуже цікаво, коли розповідають про якісь там білоруську опозицію, да, можливо, я її побачив ще до Великої війни. Це, знаєш, дайте грошей де-небудь бігають. Опозиція – це те, що може приймати складні рішення і виступати проти себе, а не плямкати ротом і не зрозуміло, що робити. Реально, білоруська опозиція воює в Україні за незалежність України і з подальшою незалежності своєї сім'ї. Але при цьому всьому я можу сказати одне. Хочете того, чи ви, чи ні. Я відверто противник цієї ідеї, але я вже розумію, що це прийдеться робити. Після нашої переговорки нам прийдеться займатися Білорусі. Прийдеться. Оскільки краще мати нейтрального або ж союзного сусіда, ніж ще одного довбодятла, який у нас і так на північному сході його хватає. Угу. Те ж саме можу сказати про Молдову і про Грузію в тому числі. Ну, Грузія це трошки далі, а от Придністров'я, да, це питання, мені здається, аж перезріло. Питання Придністров'я вирішується дозволом Молдови і двома залпами системи «Ураган» або пару хімарісів, коли склади з колбасні просто знесуть, що можна. Хороша ідея, я за. Піддержую. Одноголосно. Рішення прийнято і ухвалено. Так, це було б дуже добре. Окей, ще от такі питання. Я просто такі, знаєш, такі дуже розповсюджені питання, тому що ти людина поінформована, відповідно, варто це питання проговорити. Власне, в Росії триває мобілізація. За різною інформацією, ну там вийшов этот, як самі Русня його називає, фанерний маршал, товариш Кужугетович, заявив, що вони вже більше 200 тисяч набрали. Ну це брехня, тому що за різною інформацією на даний момент вони набрали що там близько 90 тисяч. Реально, ну все одно це достатньо багато. І вони ну м'ясо вони доберуть так чи інакше доберуть. Скажімо так, з твоєї точки зору, наскільки, ну тобто, давай так, без шапкозакидальних таких настроїв, це хай на єдиному телемарафоні дурочки займаються. Спробуємо проаналізувати. Як це може вплинути на хід бойових дій? Тобто, що саме, що найбільш проблемне в тому, що, ну, ясна справа, у Росії зараз дуже мало людей, все менше-менше, у них реально проблеми з особовим складом, тепер вони будуть поновлювати свої частини і так далі. Коротше, чого боятися? Може, вони на наступний рік підготують там 500 тисяч армію, і вона, значить,
стремительним демократом? Давай я скажу свій погляд такий тверезий і доволі критичний. Супер. Перше, да, вони набрали менше, чим заявлено 200 тисяч, але хвилі мобілізації буде ще не одна і не дві. Звісно, 3-4 мінімум. По бумагам, а російська армія є радянська, вона є паперова, вони, можливо, і набрали 200. Чим плюси для нас? Набрали, кого не попадя, більшості своя навіть без строкової служби. Ті, хто строкову службу служив в російській армії, в більшості своя вони займалися побутово-господарським виконанням справ, ніж бойовою підготовкою. В більшості своя – це різношерстний з низьких каст населення, а в Росії саме кастова система. Ну, АУЄ, там всі діла. Да. А вони морально-патріотичного плану немає ніякого. Але зараз з ними будуть працювати, промиють мізки, зомбоящики регулярно, це щось дасть. Проте рівень забезпечення, зрозумійте, набрати купу народу, їх потрібно навчити, вдіти. Вони як думають, що вчити не треба, оскільки ми набираємо вже ті, хто служили. Проте вони набирають відставних багато офіцерів на пенсії. Проте вони не замінюють ту соль землі, яку вважаю, яка воює в цій війні. Воюють на землі якраз сержанти. У них там втрати. Молодші офіцери. Розумієте, я почув від командира, наприклад, свого колись таку круту фразу, що один толковий сержант може замінити декілька молодих лейтенантів. Я його поміняю. Це правда. Сержанти – це командири взводів, пунктів, командири груп. Вони є солью землі на цій війні, оскільки вони приймають безпосередні рішення під час болі і на полі болю. І мені дуже подобається те, що завдяки якраз Валерію Федоровичу була запроваджена ця... запроваджена ця система управління військами і ця філософія. Ну, натівська багато в чому. Це ж є філософія. Сержант – головна людина в армії по великим рахункам. Так, і дивися, і це є. Інший момент. Ти їх, грубо кажучи, призвав. Навіть якщо ти їх ходів, навіть якщо ти їх накормив, їх треба навчити. З навчанням того. Їх треба, друге, розмістити. Впереді холоди, але щось вони кажуть, що ми маємо їх лякатися. Хоча я так подивився, у нас люди закупаються так по Україні, знаєш, через Україну їдеш, так дровами закупляються, да. Торф, обрики, тому вугілля десь беруть, балони газові десь натягують. Тобто, всі буржуйки фігачати на фронти собі. Я просто, у мене дуже великий показник, я зателефонував своїй мамі, кажу, що там в селі, каже, ну всі банки пусті, як було сказано, всі закриті. Знаєш, в погрібах все є, тобто це дуже класно, я вважаю. Супер. Я говорю, мам, ну а на що стільки? Каже, ну згодиться. Тобі не треба, мені, а пацанам на фронт відправить. І це розуміння не одної там жінки, а декількох, розумієш, там селами це робиться. А якби ти маєш десь розмістити цей особовий вклад. Це ще одна, до речі, причина, чого вони в Білорусь перекидують. Бульбу фюрера нагрузить доповнительним грузом. І для того, щоб зробити з них щось похоже груп з водовий рот, треба місяця три. А щоб це вже, а потім загальновійськові навчання. Вони зараз що будуть робити? Розміщати. Щось якось підлатувати і закривати дирки в тих втратах, які є. Принципі, тобто підрозділи діючі просто закидати... Чи для нас це погано чи добре? Ну от вони зараз призвуть. Сиділи їх в окопі по одному, буде сидіти по три. Ну таке саме м'ясо. Цю війну вирішує артилерія і розвідка. Дрони, які от постійно волонтери, і ви вкупляєте, я знаю, допомагаєте. Вони вирішують. Ви не повірите, але це розхідний матеріал, який багато чого вирішує. Для розуміння важливість дронів. З дронів на Харківськ під час харківського наступу було знищено орків не менше, ніж з артилерії. Ніхрена собі. Оціми скідами, системами. Це показник якості роботи. Всі русські пабліки виють від цього. Інший момент. Іде війна, коли тільки там групи розвідки спеціального призначення, ДРГ наші бачать супротивника. В більшості своє, ти не бачиш його. Іде робота артилерії. Але тоді всі питають, а чого пацани по окопам сидять? Тому що поки нога піхотинця не вступила на ту землю, земля не є звільнена. Це є факт. І авіація вирішує так само. Ви бачите, путінську авіацію добре пощипали. І я казав тобі, що пам'ятаєш до війни, що не скоріше закінчаться пілоти, ніж літаки. Так і є. Я тобі так про є. Це казав. Так і є, так. Да. І тут, знаєте, треба належне віддати... От тим, хто працює в тилу. І мені дуже прикро було чути, коли розповідають, що давайте заберемо 30 тисяч, тільки залишимо бойових тих, хто на передовій. Давайте просто тверезо, як військовий, я вам скажу. Дивіться, ви тоді лишаєте
людей, які роблять 24 на 7 в тилу, ремонтників, які пашуть як чорти. Рембатальйони, наче, це просто... І ПСОшники, тилове забезпечення, це ті, хто підвозять все, що тільки можна. А ППО тилове? Яке от не якраз тилове. Хтось з українців вважає, що наша протиповітряна, протиракетна оборона, ці хлопці, які чатують, а там дуже важка служба. Там в радянський час було 4 години ти за пультами, 4 спиш, 4 за пультами і так днями. Це шалений режим. Я вам ще скажу, що влітку, наприклад, ППОшників найбільше захворювання лягали в госпіталь. Знаєш чому? Очі. Запалення легень. Ти 4 години отсидів. Нагрілась та колбасина, де вона сидить. Ти вийшов і тут же... Ти вийшов, перепад температур, ти вийшов там, наприклад, 25. А в тебе 60 було там всередині. І ти ті ж самі зв'язківці. Я кажу, що люди добрі, якщо ви хочете, щоб ваша армія нормально воювала, як вона це зараз робить, то елементарний боєць, сержант, солдат, офіцер має не переживати, що його сім'ї не буде що жрати, поки він воює. І це головна дилема, яку, знаєш, я розбиваю, коли починають там деякі чиновники розповідати, як нам потрібно бюджет економити. Щоб бюджет економити, треба з умом підходити до того, що ви приймаєте. Я тобі скажу ще одну болючу тему, яку в військах чомусь не піднімають, не говорять, але всі про неї. Бої в Київській області були, Чернігівські, Сумські, ТРОшники. Велика кількість була загинувших в Харківській. І вони не мають статусу ОБД? Немає ОБД, ти отримати не можеш, оскільки наші депутати досі не прийняли змін. Ти маєш бути Донецький, Луганський. А що, в Харкові не було Рубилова? Під Києвом не було, в Чернігові? І ти знаєш, і ти дивишся на це все, всі чекають, а вони ходять сумними рожами і нічого не роблять. І це от мене, воно мене бісить відверто. Тому що я знаю людей, які загинули, вони не мають цього статусу. Зато у нас є куча позитивних блогерів АП. Да, є такі. І це так і є. Розумієш? І от військова машина, вона виконує свої функції. Друге, що коли я, ну, ти приїжджаєш там, наприклад, з місць столь віддалених, як ми кажемо, в Київ, ти дивишся, що якби суспільство і влада, вона не готується до великої кількості прийому ветеранів майбутнього. Розумієш? А, давай я тобі, приклад, в дрібнощах скажу. У нас же ж ніхто в садочку дітям в школі не розповідає, хто це такі і чому їх треба поважати. А оці фрази, оглянь, мама, папа, дядя йде без ручки, без ножки. Ти думаєш, що це буде проблема? Я думаю, цього ще не робить суспільство, щоб цього і проблеми не було. У нас мільйон людей в формі зараз, ну там взагалі. Я розумію, але вони повернуться, вони знімуть форму, ну, їх треба адаптувати. Розумієш, Міністерство ветеранів США – це найпотужніша сила, яка є. Я досі не бачу програм, щоб ті хлопці, які були покалічені, та ми всі будемо покалічені, вибачте, кукушка і тому подібне, да? Так і вже є такі. А я не знаю, де можна пройти психологічну реабілітацію згідно гарантій держави, тільки волонтерські програми. Я не знаю, куди от пацани мої вернуться, де вони можуть строїтися на роботу, куди прийти. Де вони можуть отримати пільгові кредити на житло. Де вони можуть отримати пільгові кредити на, як це в світі. Після війни розберемося. Так вони вже вертаються, ті люди, які треба реабілітовувати. І вони, це розумієш? І у нас що допомагає? Тільки розголос. А давайте зберемо кошти, а давайте, блядь, держава почне працювати вже. І показує те, що робить. Тому що більше всього, знаєш, що бісить більше всього от, на фронті? Оці фрази. Ну от хлопці вернуться і все тут зроблять. Це да. У мене одне питання, а що ж ви робите тоді? Ну чого я маю, от дивися, от зараз, наприклад. Чого я маю робити дослідження і валити руснявий бізнес, один XBET той самий? Якщо зараз у нас поговоримо є про це. Служба безпеки України для цього є. У нас є ціла комісія при Кабміні з цілим віце-прем'єром. Ні, це вже Країл визнав то, що русня. Дамо должне, там, Вані Рудому. Все ж таки ветеран теж. І він, якби, у нас є ціла комісія при Кабміні, яку скликали. З цілим віце-прем'єром Юлія Свіріденко, яка нічого не бачить. У нас там сидить Ілля, там, вибачте, там у нас сидять куча людей. З Мін'юсту, пані Ірина Мудра, там сидить Новіков з НАЗК, там сидить Різо Углава з НАБУ, там буде МВС, там буде СЗР, там буде ЗГУРа представники. Я дуже сумніваюся, що ще не бачить цих от по XBET, що виплило все. І там буде СБУ, яке, знаєш, мене дуже дивно якось... Я можу казати напряму, і звернення писали, да, і давали, і публічно, і давайте співпрацювати. Я знаєш, таке, оце помниш цю фотографію, коли з пожежа, а спереду чувак стоїть і курить, будто нічого не відбувається. От те ж саме. І знаєш, до мене кажуть, Міш, ну у вас же ж там списки колаборантів бувають, так, а чого ви СБУ не передаєте? А кому передавати?
Чувакам, які не бачать, що тут русняний бізнес. Друже, ну от давай так. Це просто Михайло нагадав, якраз Інформ Напалм, в тому числі дуже активно займався випилюванням звідси великої такої букмекерської контори 1xbet. Я думаю, хто хоч іноді користувався російськими піратськими сайтами, you know what I mean, говориться. Да. Так оце лайно, друзі, да, воно, мало того, це, ну, це не просто російський бізнес, там дуже мутний російський бізнес з величезними. Коротше, це можете у Інформ Напалм почитати, якщо раптом, ну, взагалі, русський бізнес, крапка, все. Далі можна вже не продовжувати. Так оце чудова структурка, друзі, досі продовжує боротися за те, щоб працювати в межах України. Я тобі єдине, що додам, коли у нас нарешті президент Зеленський і РНБО ввели санкції проти російських олігархів, наприклад, того ж товариша Фрідмана, а сталося це після того, як особисто приїхав держсекретар Ентоні Блінкен і за закритими дверима вставив, так би мовити, як би це так по-дипломатичніше сказати, провів дипломатичну бесіду, після якої Володимир Зеленський сказав: «Да, нарешті ми зрозуміли! Точно, вона ж Фрідман! І йому належить Київстар! Моршинська, Фігоршинська! Да ви що, Ротенберг єсть? Що правда, у нього там Ocean Plaza в центрі Києва? Да ну не може бути! Серйозно?» Ахрієш, а тут інша ситуація. Тут мова йде не просто про гроші, а про персональний доступ до даних українців. І ти розумієш, а потім, а куди ж вона піде? Давайте дамо елементарний приклад. А фейкові референдуми? Поки будуть розбиратися. Дані є, все. А зрозумій, а такі джекпоти отримати як персональні дані для того, щоб заангажувати. В тебе є ігроман, який да, винен да. гроші. Чувак, іди там, сфоткай, покажись, на тобі подивися. На счет, да. Все, гроші на що це? Це вербування колосальне. Вибачте, у нас навідників і так мало коригувальників, агентів впливу. Ну скільки можна? І ти знаєш, якби дипломатичною мовою, в мене викликає глибоке занепокоєння робота Служби безпеки України в цьому плані, і також робота новоствореної комісії, яка ніхрена ще не зробила по цьому плану. Був головним лобістом, пам'ятаєш, по ігровому бізнесу? Я нагадаю, це пан Давид Рахамія особисто, який привів цього нещасного громадянина Латвії Петреску, Борічку Баума. Борічка, великий тобі привіт, я все пам'ятаю. Я а він втік знов з країни? Він туди-сюди ганяє, щось бігає, але такий, він же, знаєш, такий, тіше трави, ніж води хоче бути, проте це ще не все. Розумієш, в цій конфігурації, яку ми бачимо, да, ми ж далі мені кажуть, а чого ви проти тих не просуєтеся? Ребята, всьому своє время. Но я пам'ятаю дуже прекрасно з тобою, 17-й рік, коли я до тебе звернувся, я кажу, давай зафігачим Яндекс і Mail.ru Group. Було діло. Скільки було крику, ви подонки мішаєте, що в ітогі? Загроза була зроблена. Ми тоді боролися доволі активно, але дивіться, зараз я нагадаю, що додатки корпорації Mail.ru виключаються з App Store. Ми ще натиснемо, щоб і Яндекса теж було виключено. Просто зараз люди не розуміють одного. Дивіться, Яндекс залозив глибоко нам в сфери життя. Я просто наведу приклад по тобі. Дивіться, в тебе в один момент перестають функціонувати там Uber чи Уклон, Приватбанк чи Монобанк, яким ти користуєшся, допустимо. А в тебе навігатор перестає працювати, типу Waze, і все. Що в тебе виникає в суспільстві? Паніка. А Яндекс цього хотів. Я вже мовчу про доступ до карт, до всіх карт, до всіх об'єктів, до всього. Воно так і було. І ви знаєте, це наштовхнуло мене на мислі, що зараз ми ведемо абсолютно, ну, і ще про гроші, ну, 600 мільйонів доларів з України буде виводитися. Кишені для тих, хто буде вбивати наших хлопців. Вибачте, у мене є одна політика, не про XBET. То же саме сюди, Бабакова, Фрідмана. Ми всі, будь-то російські. Ставицького колишнього, так? Да? Це русня. Русні тут не місце будь-якому бізнесу. Я не проти ігрового бізнесу в Україні, але хай сюди приходять британці, американці замість русні. У них чесне правило гри, вони будуть працювати. І це, знаєте, коли заходить не руснявий олігарх, а міжнародна корпорація, я вважаю більше, оскільки вона несе якісь соціальну нагрузку, соціальні гарантії. Тому я завжди кричав, що тут не потрібен Лукойл, Амік, Медведчук, тому подібне. Хай заходить British Petroleum, Shell і великі корпорації, які будуть будувати заводи. І корпорація як заходить в країну? Вона представляє план роботи свій. У нас 4 було нафтопереробних заводів, зараз вони всі розбомблені. Але їх все одно треба відновляти. Безумовно. Є один такий комічний персонаж, який насправді має давно висіти на шибениці по імені Ігор Іванович Стрілков.
стрілков, точніше, правильно сказати, да? І просто забавно наблюдати за цим ублюдком. Він же ж там пише там всякі свої сводки, да, зазвичай. А тепер така, ну що ти напишеш сводку? Що тебе в хвост і в гріву, це на двох напрямках одночасно. Тому він вирішив написати сводку тільки по ДНР, тому що в ДНР поки що, скажімо так, українська армія не наступає. Ну або наступає нам на обмежених, або ну коротше, це дуже смішно. Давай скажемо так, вони дають тягла. Кацапам. Да. Отак буде саме абсолютно. Правда. До речі, з приводу, повертаючись дуже, ну, тобто про 1xbet і так далі, тут що я тут можна сказати, друзі, обіцяю, що цю тему будемо тримати на контролі. Не тільки 1xbet, будь-які спроби. Давайте прямо скажемо. Представників нинішньої діючої влади, а їх було багато спроб. Ми знаємо про спроби домовитись з Фрідманом, дати йому громадянство. Я знаю, що тепер, коли ввели ввели санкції, то всякі там телеграм-помийки, банкові і позитивні блогери будуть кричати: ну що, от видите, от видите, а ви говорили, а ви говорили. Ми все знаємо, ребята, і про те, як ви мутки хотіли Київстар продати одним турецької компанії. Ну, не суть в тому. Важливо в іншому. Важливо в тому, що просто, на щастя, Україна це не Росія, і тут і громадянські суспільство і відповідні волонтерські організації будуть тиснути, щоб російському бізнесу в будь-яких версіях не було місця. Крапка. А тепер з приводу війни. Теж тебе хотів спитати. От всі ці наступи, те, що зараз відбувається. Тобто, як ти думаєш, ну, взагалі не будемо там лізти в сферу, яку там я точно не маю права лізти, там планування операції і так далі. Наскільки ти, скажімо так, оптимістично налаштований в плані можливості виграти цю війну, там, якихось там термінів і так далі? Я розумію, що це дуже тупе питання, але ну, воно всіх цікавить, тому не міг тебе не спитати, як поінформовану людину. Давай я тебе спитаю питання, яке в кожного, напевно, глядача, слухача буде цікавим. Він собі сам відповість на нього. Mm-hmm. Що для тебе є перемога? Ні, ну дивись, я би сказав так, у мене є три різних варіанти. Скажімо так, три етапи перемоги, я тобі так скажу. Перший етап – це, звичайно, вихід на кордони 91-го року. Другий етап – це, скажімо так, покарання Росії за все те, що вона зробила. Третє – це, звичайно, щоб Росія в такому вигляді, як імперія, перестала існувати. Тут можуть бути варіанти, в якому сенсі, але ну, десь приблизно так. Тобто це три етапи, без яких перемоги давай, не буде. Давай почнемо з мінімального. Давай. Все це залежить від чотирьох основних чинників. Угу. Перше – це подальшої підготовки резерву, ротацій, особового складу Збройних сил України, які беруть безпосередню участь в проведенні визвольної війни за незалежність України, я б сказав це так. Оскільки війська теж стомлюються, треба поповнювати, треба підвищувати мотивацію. І дуже добре, що ми зараз, ну, домовились з партнерами, велика кількість військовослужбовців проходить навчання не на полігонах України, де вони ще не обстріляні, знають, що є, а загалом за кордоном. Тому от британці сержантів готують з безпеці. Що сержантів? Солдатів теж. Просто я маю на увазі, чому це дуже важливо. Британська ж легка піхота вважається досі, наскільки я пам'ятаю, краще. Інфанті форевер. Власне, сержанти. От, да. Те, що ти сказав. Так, да. І це є іншим моментом для перемоги. Це є стабільність, певна, нашого тилу, а саме економічна допомога нашій державі. Ми втратили половину економіки, нікому не секрет. Ви бачите це по курсу долару і по цінам в магазинах. Ну, в половину виросло все. Правда ж? Іншим моментом є це є забезпечення постійне наших Збройних сил необхідним боєкомплектом та додатковим і постійним бронетранспортерами, артилерією та рядом інших речей. Я спробую чому пояснити. На території України ми вже не здатні виробляти будемо доволі тривалий час такі речі, як танки та бронетранспортери. Взагалі не зможемо, то поки що. Більше, ніж. Після Азовсталі. Ні, ну, втрати Азовсталі. Азовсталі. Заводи розбомблені. І ми залежимо від поставок таких. І поки вони будуть йти, буде все нормально. Будуть йти поставки боєприпасів, яких нам необхідні, ми будемо далі наступати. Питання мотивації не стоїть, питання забезпечення стоїть. У нас не так амуніцію намагаються закривати і це тому подібне. Розумієте? Це війна артилерії. І коли кажуть, от нам дали там більше, ніж 153 топорів. Ну так що ж, давайте казати відверто, що частина з них вже втрачені. Безнадійно. Частина знаходиться в ремонті. Те, що в польського краба нещодавно розірвало ствол, тому що він просто зносився, це теж техніка, потребує теж, ну як і людина, ласки, турботи. Тому панцергаубіці відіслали там в дружну Литву для частину для ремонту. І
Тому ми дуже вдячні Збройним силам Російської Федерації за ленд-ліз, який вони поставляють нам постійно. Це просто феєричні цифри. Просто феєричні цифри. Ну, от крім цифр, це і технічна документація, і новітні передові так звані їхні розробки, в тому числі з наземними станціями розвідки, зв'язку, запакованими дронами з технічної документації. Слава 8-му полку спецназу, який забрав просто запакований Орлан. Да, і це прогуділо на всю Україну. І останній момент, як би це не дивно звучить, багато що залежить від погоди. Ну, скоро зима. Розумієте, також залежить наступ від рельєфу. Чому на Харківщині удався швидкий наступ? Ліси. Балки, ліси, да. Лісополоси. Піхота може не підійти під самий, да, цей. І інше це, як би це не дивно звучало, політична доцільність. Розумієте? При наступі на Крим потрібно буде залучення додаткового підрозділу Національної гвардії для проведення фільтраційних заходів та встановлення українського конституційного порядку, оскільки Крим надзвичайно став інфільтрований руснявими самками, самцями, людьми я назвати це не можу. З Донбасом аналогічно. З Донбасом ще величезна кількість колаборантів, яка не має права дихати. І загалом, от, ти ж пам'ятаєш, 16-го року я бігаю з законом про колаборантів, які сприйняли. Моє персональне бачення, що на даний момент, відповідно до теперішніх українських реалій, даний законопроект, а вже закон, не є доцільним. Я вважаю, що потрібен в Україні закон, який буде прийнятий з внесенням змін до Конституції України. Я поясню чому. Конституція України передбачається всім жителям і громадянам України рівні права і свободи. Я вважаю, що люди, які будуть визнані колаборантами, не мають права обиратися, бути обраними. Не громадяни. Це як в країнах Балтії. Не громадяни. Статус жителя України. Паспорт є, громадянських прав нема. Абсолютно. Якщо коротко. Більш того, я ще прихильник того, щоб додатковими податками їх обкласти. Ти не маєш права працювати в державній установі. Ти маєш право відкривати свій бізнес. Ти маєш право бути нанятим. Ти маєш все. Більш того, я за те, щоб після деокупації Криму і тих окупованих районів Донбасу, там не було виборчого права на протязі 10-15 років. Двома роками за. А має бути призначена влада або... Військово-цивільна адміністрація. Абсолютно вірно, оскільки кількість снарядів замінованих, інфільтрантів там буде ще досягати великої кількості, і там по-інакшому не буде. Тому і колаборації у нас велика, і економічна, і політична, і військова, і наукова. І давай не будемо забувати, в тому числі, про медійну. Звичайно, це взагалі окрема тема. Медіагаді у нас остались. Знаєш, мені дуже подобалось побачити, як баба Наташа Влащенка там типу, питається перекрашувати. Свєтка Крюкова стала така до рани прикладає. Так до рани прикладає. А ти бачив телеканал «Зрада», де сидять в ефірі медведчуківські ляді. Політичні експерти з каналів Медведчука бігають, славословлять Зеленського. Ткаченко, міністр, скаже, як це? Ви хочете убрати тих ведучих? Зачем же? Они же перековались. Понимаете, вот зачем же их убирать? У них же есть своя аудитория, и вот они на эту аудиторию будут влиять, и они все будут проукраинские. Ну, слухай, давай не будемо забувати про такі проекти, як «Заборона Сіркова», да? Ну, і Настя Станкова. Давайся подивимося про Настеньку Станко, яка розповідала не все так однозначно. Там, да? Катівні СБУ в Харківському СІЗО. Передаю їй великий привіт і сказати, що вона гниль хоче на всю країну. І я свої думки не звинив. Те ж саме про ряд інших медіаганчірок, типу Діани, прості господі, Панченка. Це просто вже використане лайно. Назара Діорді, це який чогось. Чого ти цураєшся, що сравнений свого прізвища? Тож тебе нормальне прізвище, ти ж Діордіса, який ще ж? Там інша історія. Мені з Діордіса дуже не подобається інше. Він сходив на допит в СБУ, і після цього до нього жодних питань нема, він спокійно собі працює, віджав собі цілий канал, той, який Мураєву належав і так далі. Все в нього чудесно. Мені цікаво, це якось пов'язано? Бо я думаю, що пов'язано. Ну, а те, що Мураєва загалом майно залишилось, в принципі, недоторканим. Нічого. Ні, не просто він його перепродав одному з топів і подейкують «Слуги народу». Це не я сказав, це програма «Схеми» розкрила. Бачите, і це мене дуже дивує. Розумієш, Богдане, у мене мучає дуже велике питання. Да? А скільки, як ти думаєш, от, до речі, цікавий буде журналістський запит до апарату Верховної Ради, скільки реально помічників, консультантів від правлячої партії пішли на фронт і від всіх інших. Я знаю, в кого пішла велика кількість, не буду оголошувати.
З якою партією? Ні, ну євросолідарність, давайте правду скажемо, це теж правда. Ага. З голоса чимало людей воює, там і депутати воюють, величезний респект. У мене питання до «Слуги народу». Я навіть знаю, з «Довіри» помічники пішли воювати, це точно. Угу. А, от, і ви будете вкрай приємно здивовані. Особливо цікаво, це скільки помічників топів цієї партії пішли, особливо, розумієш? Де Юзік? У мене питання одне, пане Макарук, ти як там спеціально? Мені без... Де Юзік? Та мені вашої безумної хватає з голови, який пише заяви в СБУ, бляха, щемить діючих військовослужбовців і волонтерів. А, і це знаєш... а ти там теж був в цьому переліку ж, да? Другий. Ти ж, а, ти ж там зрадник. Тобто, дивіться, друзі, запам'ятайте, от три прізвища, через які всі проблеми в Україні. Угу. Бутусов, Макарук. І Дана Ірва. Кстати, Дана Ірва. Ще Гаю ти забув. А, і Гай. Дана Ірва завтра буде тут теж в студії, так що це таке. Але забавно, так. Да. От, і розумієш, і що вас об'єднує Ярову з Макаруком? Трупи в 2014 году розбирали. Наших пацанів зелає. От так об'єднілись, так. Ну, ви все одно зрадники, ти ж розумієш, ви ж Зеленського знаєш, цей... Ні, розумієш, є людина, яку я щиро поважаю, це Льоша Капитько. Я його знаю давно, він все. Він пише цікаву аналітику. Все. Хорошу. І коли я його читаю, в мене було спокійно за зимову форму. Ну, коли я побачив пости Мар'яна Бізуни, я реально почав очкувати. Тому що я просто поясню, чому так критично ставлюся. Я знаю цю персону ще з проєктного офісу реформ Міністерства оборони України, куди її привів в свій час відомий волонтер Давид Георгійович Арахамія. І те, що вона не зробила жодного проєкту. Жодного. Підтверджую, як людина, яка писала про волонтерський десант. Мені з нею тоді поспілкуватися не вдалося. Потім вона прийшла в Верховну Раду зараз. І вона взялась за реформу, ніфіга собі, Служби безпеки України. Угу. Що там Служба безпеки України? Очень, кстати, цікаві історії про Баканова, про Наумова і інших прекрасних людей. Да. Я тобі скажу те, що я бачив, ну, в принципі, я можу це говорити, мені байдуже. З початку війни Служба безпеки України трималася і працювала на відміну не завдяки керівництву, а вопреки йому. Це були лінійні горизонтальні зв'язки. Я знаю полковників і генералів, які вийшли з пенсії і повернулись допомагати молодим пацанам. А звідки ці пацани молоді взялися? Це якраз ця плеяда офіцерів, яка виросла під час війни. З купи ротацій. Знаєш, вони напевняють деякі, в мене є друзі. Я пишаюся тим, що в мене є друзі за СБУ, чесно кажучи. Офіцери молоді, все. І я бачу, як вони війну зустріли. А де ваші? Ті, хто смотався, забрав з собою. Розумієш, ще такий цікавий підрозділ у нас, спецназ ДБР. Чув такі, да? Це, який львівський котел брали, да? Я попрошу. Дунаєвецький, навірно. Ага, дійсно. Раворуський одразу. Напевно, да. Я розумієш, і коли ми ну, наблюдаємо за цим всім коблий-шоблий, ти розумієш, що як би це не дивно звучало, але я бачу зрілість українського суспільства. Обачу. Яке взяла відповідальність за себе під час війни, коли незнайомі люди одне одному допомагають, коли передають незнайомим людей дітей під час евакуації і всіх потім знаходять, коли ти приїжджаєш з виїзду там Смотижина чи Гостомеля з собакою і знаходять власників, і це чудово, оце ти говориш. Але, розумієте, це все не завдяки, а оскільки, на жаль. І ми стикнемося ще з великою проблемою після нашої перемоги, якраз те, що я кажу, реабілітацію ветеранів і зрілості нашого суспільства до цих ветеранів. На жаль, я скажу так, що це робиться активною частиною суспільства, ця підготовка, і волонтерами, але не держава, а це має бути робити держава. Пане Михайло, я тобі скажу, це те, про чому мене так теж, мене ж теж вже в парахаботи записали. Через що? Через те, що я... Welcome to the club. Ну так, да, чому? Тому що я постійно кажу, ребята, є Збройні Сили України. Є Валерій Федорович Залужний, його там Шаптала, Мойсюк, там і всі решта людей, які там і так далі. А є політичне керівництво України, яке теж в деяких моментах молодець. Правда, ну от те, що не втекли і так далі. Але вибачте, будь ласка, ці люди зараз намагаються прикритися діями Збройних сил України і вважати, що дії Збройних сил України – це індульгенція для все те, що ці люди зробили. І продовжують робити по цей день. Я вибачаюсь, коли от те, про що говорить Макарук і про 1xB. І в цілому, я повторюся, коли для того, щоб просто прийняти санкції, які раніше на засіданнях РНБО приймалися лівою ногою між тим, як поїхати в Буковель, скільки було потрібно? 7 місяців і особистий приїзд. Я не буду там деяких речей казати, які говорив пан Блінкен згідно інформації, то я вибачаюсь. Ви не ребята. Богдан, знаєш, що саме цікаве? Що петицію ж ніхто не розганяв про 25 тисяч ТРСБ та заборону. Вона набралася в течение 3 неділь. А що там? Ну це ж очевидно. Для але знаєш, що саме цікаве? На День Незалежності журналісти задавали питання президенту, і президент що сказав?
Нагадай, будь ласка, людям. Він сказав, що треба негайно розібратися. Молодець. Так що у нас виходить, що у нас саботується під час військового стану наказу Верховного Головнокомандувача Збройних сил України, тоді це вже є кримінальна відповідальність. Яке хто буде розслідувати? ДБР? У нас же ж наплодили всяких САП, ДБР. САП тут точно ні до чого. Це ДБР має робити. Це знаєш, я вже в абревіатурі ці коли читаю, да? У мене трошки очі розбігаються, але я думаю, ну може щось буде працювати. Дуже. От щодо НАБУ, до речі, хочу їх захистити в чому. Чий спецназ охороняв, до речі, урядовий квартал, коли ДБР смоталася і всі? Ну, спецназ. Президентський полк в тому числі захороняв. Давайте повідомо. Ні, це правда. Ну і спецназ НАБУ лишився теж. І пацанам з УДО, да. Які, ви знаєте, це, я відверто кажу, мені дуже неприємно казати це, але це найбільш недооцінена структура в Україні. Угу. Яку просто забули і кинули в перший момент. Це я по амуніції, по забезпеченню все, а це так не має бути. І реформа УДО може проводитися навіть військовий час. І нічого цього не забороняє. До речі, пане Макарук, можна тебе спитати? Так. Я от постійно зустрічаю у, от, я думаю, там хто там, Коля Тищенко, перед розказував, Єрмак, там ще там, світачі нашої мислі і ляпання язиком про важкі, просто кровопролитні бої з десантом в урядовому кварталі, які були прямо в перший же день війни. Не знаю. Зброю отримував, чесно. Думав, щоб сім'я як виїхала, знайти бензин. І дзвонив своїм, яким вони звонили, визнавали точку збору. Ти ж понимаєш, пам'ятаєш цю анекдотичну ситуацію, коли я писав про неї. Дзвонить нам з тобою добре відомий, чи блогер, чи вже політик Антон Швець. Макарук, надо в ТРО, я готов. Говорю, хорошо, приходь. Я його завожу, записують, йому дають зброю, він становиться там. Через час він не знає, з ким він буде, він мені пише, типу. А що далі робити? Ні, а Міш, а можна ми записати в інший звод, щоб свої не прикончили? Я говорю, ти не маєш на увазі Ноніса Щедріна? Вони в одному зводі були тоді. Це доволі позитивно. Розумієш, спочатку збиралися, потім, ну, вони на другий день вже виїхали на позиції. Я розумію. І нормально, говно там топтали, як я кажу, все в окопах рили. І все було чудово. Ніхто з них не жаліється, слава Богу. А як же бої в урядовому кварталі? Ну там же ж десантники висаджувались там. Я був перший день війни, заїжджав в урядовий квартал. Що-то ні сильно стріляли, так? Я бачив, як пацани з президентського полку і суду рили шанці, готували розміщуватися до оборони кругової. Це я бачив. Це було біля Маріїнського парку, я бачив особисто. Коли вже інженерні споруди перекривання вулиць збудувалися, це я бачив. І я знаю, що один з ресторанів, який знаходиться прямо в центрі, доволі такої відомої публіки. І це не велюр. І це не велюр. У мене там знайомий працює шеф-поваром, і вони з першого дня війни годували тих пацанів, годують до цієї пори. І ти знаєш, це дуже класно, чесно. Да. Коли в мене йде спор, знаєш, що круче, Кока-Кола чи Пепсі? Да? Я вибираю чай. Але коли питають KFC чи Макдональдс, я скажу одне, KFC возив під Гостомель. Свої їжі. А Макдональдс до сих пори сидить відкритися. Тому питання, тепер питання до, вибачте, ну кухня однакова. Ну давайте по чесно. По суті, так. Да. Питання до того. І коли я приїжджаю, ми голодні, так, тобі добре відомий Рома Курлик, вікінг. Відкриваю небрежно десь наритий холодильник, де продавалися ця Кока-Кола Спрайт десь на зупинці. І там забито KFC, і я стою, мене челюсть так відвисає, думаю, ніфіга собі, блин. Пане Макарук, хотів ще повернутися до питання колаборантів. Дивись, от я правильно розумію, що в принципі зараз при звільненні території все-таки основна маса їх втікає? Не доживає. Ні, я маю на увазі, втікає ще до підходу Збройних сил України. Ну, дивися, тут дуже анекдотична ситуація. Вони хотіли русський мір, вони його отримали. Камні з неба, така камні з неба. Що їх роблять? Приходять. Русський паспорт, да. На фронт, нахрен. М'ясо. І все. Ну, це хорошо, це непогано. Просто я до чого веду, ти розумієш? Мене, ну, ти ж вже всі прекрасно знаєш от випадки. Знову ж таки, добре, цей закон про колабораціонізм, це все чудово, ну, є реальність. Реальність, коли, наприклад, прямий колаборант отримує умовний термін, ну, ти ж чув в Харкові ця історія і так далі. Ну, ми не будемо... Ну, Печерський, школа одна. Так, да, от та мразь, яка втекла, ця директориса, її випустили, просто випустили. Що взагалі з цим відбувається? Ну, як це працюють? А це питання до Служби безпеки України. Не до прокуратури. Служба безпеки України готує матеріали первічні і передає їх. Це питання військова до... Військова контррозвідка цим не займається. Це питання до контррозвідки України, є не військова. І питання до цілого департаменту захисту національної державності. ДЗНД.
які мають займатися цим. До речі, займається XBET-ом, я нагадаю. Його, якщо не помиляюсь, очолював такий Артем Шило. От питання до нього. Він, до речі, працював, наскільки я знаю, в АП в свій час. Зараз він піднявся і це. Я плекаю надію, що він почує мене і прийме відповідні правильні рішення, а не буде далі морозитися. Бо я в режимі сніжинки теж красавчик, я можу сказати чесно. Просто ти розумієш, я не хочу казати, ну тобто мені просто дуже. А от, ну хорошо, давай так. Я знаю, що наш ефір потім будуть багато людей дивитися на поки що окупованих територіях України. Ну, тому що ми потім це і на YouTube викладемо і так далі. Навіть ті, хто зараз по телевізору чи по радіо нас не побачать, не почують, вони почують. Що ти порадиш, як людям поводитись з колаборантами? Ну, тобто, всі ж прекрасно знають на населеному пункті, хто чим займається. Ребята, документуйте. Ви можете передавати ці дані інформнапалм. Передавайте проєкту «Миротворець». Ви можете передавати проєкту «Deep State». Всі це роблять. Ви розумієте, що ніхто нічого не забит. От дивися, от, наприклад, «Інформнапалм» зробив нову інтерактивну базу даних, які бригади воюють зараз під час цієї України. Це клопітка праця. Русні ти маєш нову. Да, для того, щоб кожний злочин має бути покараний. Ти що, думаєш, по колаборантам теж саме не готуєш? Я дуже на це плекаю. Ми на виїздах збираємо багато цікавої інформації, яку систематизуємо. І потім прийде час, ми будемо подавати, коли вони думають, що все, знаєш, помста – це страва, яка має подаватися холодною. От він сів, він все думає, все в нього хорошо. І тут до нього приходять чарівні хлопці і кажуть, шановний, підіймайте сраку, вам місце в в'язниці. І це буде, знаєш, це ще хороший варіант, я скажу. Давайте згадаємо те, що ми правова держава, ми цим відрізняємося від орків. Конечно. Закон превишив всього. Тільки я тобі скажу, що то так, я не буду ні населені пункти називати, навіть області називати не буду. Але от, знаєте, є такий старовинний український звичай, що от коли людина виявляється тварю, то їй палять хату, наприклад. Всяке буває в житті, знаєте. Ми ж бандерівці і каратели. Ми ж маємо, дивіться, розумієте, просто доволі часто в таких хатах колаборантів вони не слідкують за електричною проводкою. Ну, абсолютно. Ще іноді буває саме воспламінення вати, яку вони знають. Пробки там, знаєш, біля вати. Бавовни забагато не буває там. Або ж він сильно, як би це сказати, він сильно на портрет Путіна була рядом вата, воно воспламінилось і все. Ну, буває. Іскра, да? Іскрадалась, так. Іскрив сильно цим самим. Розумієш? А біда в тому, що ці дурачки думають, що Росія надовго. І в лимані ти надпис пам'ятаєш на шкільній дошці. Ви пожаляєте, що ви живі. І це дійсно правда була. Вони пожалкували, що вони не здохли тоді. А та ж буде далі. І я мав досвід неодноразового спілкування з полоненими якраз сєпарами з Донецька. Я говорю, а ви взагалі боїтесь ЗСУ? Говорять, ЗСУ не так боїмося. Ми боїмося донецьких, які прийдуть назад. О, да. От я рекомендував би, щоб коли ми деокупуємо територію, просто виставити знову кордон і пустити туди тих, хто втратив дома, квартири, сім'ї, рідних. Все, рідних. І просто відпустити туди. Там самі люди наведуть порядок. І я більш ніж впевнений, що ті хлопці і дівчата, які зараз з окупованих районів Донецьку, Луганської області і Криму, вони будуть залюбки, довольні це зробити. Дорвалась то очередна, знаєш, я ж казав це, вибачте за радіоефір, але це вже стала поговорка, ти ж мене колись питав, хто дорвався до влади. Вчора он мив машини, а нас сосала. Тепер вони еліта і гордість ДНР. До речі. Ну, це ж правда. Це хорошо, я цього не чув. Це прям... Ну, це ж правда. Точеньку, в точеньку. Так і є, ти розумієш? І дивлячись на це все, але ж тут ще інший момент. Сюди ж їде Русня, а Русня втікає. До речі, я тобі скажу реальний факт, що між Каланчацьким і Чаплинськими районами, які межують з Кримом, постійно літають гелікоптери для відлову дезертирів. Серйозно? Російських. Вони ж намагаються втікти. А ти розумієш, що скільки вернеться туди зі зброєю, край низькими моральними якостями, це прекрасно. А з мінімум бабла туди, які будуть приїдуть, будуть творювати те, що було в початку 90-х. Я думаю, це буде етнічні угрупування. І громадянська війна, те, що нам треба. Я не проти подивитися, як буде вгладатися. Тільки в мене три умови. По-перше, повернути всіх наших полонених. По-друге, забрати з Ермітажу українські надбання в виді святої Оранти, яка має бути в Софії Київській для початку ряду іншого. І останнє, ми подумаємо, що нам ще потрібно там, щоб забрати в якості репарації. А далі хай все згорить кідрені матері. Я тобі процитую класика. Я б краще деньгами взяв. Я тобі, якщо чесно, скажу. Якими фублями?
Ні, чому? Хай золотом віддають, там, не знаю. Ну, придумаємо. Головне війну, знаєш, виграти, а там розберемо. Абсолютно вірно. Що цих потвор забирати? Я єдине, що тебе от ще хочу спитати, якщо вже тему колаборантів підсумовувати, деякі наш ефір, дивись. Ну, я, мені здається, нема, да, питань до того біологічного сміття, яке воює в всяких там корпусах, там, першим, вторим, там, тобто, ті, ну, кадрові уроди. Що робити з нацькими мобіками? Вони теж творили величезну кількість злочинів і так далі, але все-таки там, ну от якщо людина там, не знаю, ну от її дійсно там силою вхопили, вона, звісно, молодець, що там досиділа до цієї мобілізації, але все ж таки, от як до них ставитись? Сидять тюрячку чи що? Для мене, якщо вони самі здалися, це одна має бути програма. А от якщо в бою? А якщо воно в бою, то це такий срабник, колаборант, який має йти по повні з повним витягом. Ще гірше, тому що він навіть не військовополонений. І помниш, ми спочатку про Білорусь говорили? Так. От до них має бути відношення те саме. Абсолютно погоджуюсь. А причому ти знаєш, що вони ще більш озлоблені на нас, оскільки вони вляпались в російське дерьмо, подивилися на нас. Я тобі кажу, коли ще до війни великої, коли люди приїжджали в станицю Луганську, вони потрапляли в інший світ. Кафейні автомати працюють на заправках. Нормальний асфальт, світло горить. Ну, все ж таки там робилось, давай відповідь. Ну, звісно, ще як, скільки. І вони потрапляли в інший світ, і вони хотіли. Колись до Великої війни у мене знайомий один спілкувався з людиною, яка працювала в Дебальцево. Ну, так вийшлися обстоятельства на залізній дорозі їхній. І він приїхав якимось через пропускний пункт, можна було на деокуповану територію. І хлопці, які залишились тут, і у нього кажуть, ну пішли, хоч пиво вип'єш. А він такий, а скільки пиво коштує? Він там, ну 20 гривень. Ні, це буханка хліба. І це було видно реально голод. Якщо помниш, як кацапи дуже люблять, не люблять згадувати, але відомий український художник Казар Малевич малював картину колись «Серп і молот, смерть і голод». Так і є. Ну, щось вони дуже люблять його іронізувати, що він був відомим радянським, він Радянський Союз ненавидів. До речі, це ще один з фронтів інформаційних, коли кацапи дуже люблять до себе приписувати здобутки. Ти ж пам'ятаєш, що це? «Вот наша совєтська команда «Динамо Київ». Да йдіть ви в наша, українська. Ще я тобі скажу, що закінчить нашу розмову, і це так в мене в якості ідеї для наступної нашої з тобою розмови. Мені здається, що після того, як ми переможемо в цій війні, нам треба у них забрати фразу «Діди воювали». Це наші діди перемогли у Другій світовій війні, хоч і не в своїй армії. Чотири українських фронти. Да. А ніякі не Русня. Це ми перемогли кращу армію світу на той момент, яким була німецький вермахт. А не ви, тупі уроди. Ну, тому що коли ви вирішили, можемо повторити, то от ви і повторяйте, тупі ублюдки. Дякую тобі дуже за те, що ти знайшов час. Це був Михайло Макарук, речник Inform Napalm. Друзі, підпишіться, будь ласка, на Inform Napalm в Ютубі, в Телеграмі, в Фейсбуці, якщо ви хочете бути в курсі дуже багатьох цікавих речей, про яких ви не почуєте ніде, окрім у них. Це свого... Аллах Акбар показуєш, так? Да? Зі свого боку хочу подякувати дуже тобі за запрошення за ефір і за підтримку нашої спільноти загалом, за твою волонтерську роботу і ваша команда. Спасибі вам дуже велике, ребята. Добре, друзі, підпишіться. До зустрічі, побачимось, почуємось.